Трагедія біля берегів Затоки. 14 людей загинули. Чому вимушені переселенці Сергіївки відмовляються від державної допомоги? Канцелярська маячня. Як посадовці Акермана відповідають на запити людей? Кубок Лиманів завершився. Хто став переможцем з міні-ралі, дізнаєтеся далі. В ефірі Бессарабія ТВ Новини, в студії Тетяна Бажанар. Трагедія, що забрала життя 14 людей, сколихнула всю Україну. Біля берегів Затоки, в морі, 400 метрах від берега, перекинувся і затонув пасажирський катер «Іволга», на борту якого, за попередніми даними, знаходилися 36 пасажирів. Що стало причиною трагедії та чи були у людей шанси врятуватися, знає Ірина Паїл. 17 октября в 15:38 в службу спасения сообщили о крушении пассажирского катера «Иволга». Известно, что его владельцы занимались организацией морской рыбалки и прогулок. В тот день «Иволга» вышла в море рано утром. Но, возвращаясь обратно, судно попало в шторм. Трехметровая волна ударила его в бок, в результате чего оно перевернулось. В связи со случившейся трагедией в Белгороднестровском горсовете этим же вечером организовали оперативный штаб. На место событий прибыл Вадим Грузин, начальник аппарата Одесской облгосадминистрации. Мне расскажите просто, как это все происходило. Я знаю, при заходе они уже, да, уходили из... Это где-то возвращались, да. Возвращались, накрыла волна, ушли, да, на другой борт, перевернулись. Дальше что происходило? Там у них, это все со слов очевидцев, так, был спасательный борт. Что задействовано у нас? На сегодняшний день, вот сейчас, последний был с порта, Белгороднестровского морского порта, этот буксирный катер «Днестровец». И два Ильичевск, катер с Ильичевска спасательный, и с Одессы, название Ильичевский, Одесса. Первыми смогли спастись 14 человек, успевшие запрыгнуть в спасательный плот, которым была оснащена «Иволга». Люди в панике сбрасывали с себя тяжелую намокшую одежду, которая тянула их на дно. Остальных из воды подобрала служба пограничной береговой охраны. Тела 14 погибших доставили в морг больницы Овидиополя. Начальник воды был на месте там. Скатеров я лично видел. В основном мужчины, будем так говорить, от 30 до 60 лет. В каком состоянии? Все одеты, без спасательных жилетов. Вот скатеров, которые их кого доставили, я смотрел, ну как посмотрели на них. Два еще, 12 уже доставлены. Они в порту, в портпункте. Что с 13-м, скажите? Там еще два еще человека без. Два еще? Да. Мне доложили, что один. Два без вести. Два? Да. Два. Сейчас идут, еще поисковые работы ведутся. Завтра, как прекратятся сегодня поисковые работы, завтра с утра пешие, если шторм прекратится, приедет с аварийно-спасательного отряда водолазная группа, будут работать дальше. В этот же вечер на место трагедии прибыл губернатор Одесской области, который в связи со случившимся прервал свою рабочую поездку во Львов. Кто должен проводить инспекцию? Это инспекция малых судов или кто? Да. Ну там же много таких кораблей, которых, в принципе, нет, достаточно плавать. Ну, мы проводим инспектирование по мере возможности, если у нас просто сейчас на всю Одесскую область два инспектора. По словам главного врача скорой помощи, в приемный покой Белгороднестровской горбольницы поступили 20 человек. Один из них в этот же вечер самостоятельно ушел домой. Человек было, из них все были переохлаждения, шоковое состояние. Один человек имел травму ноги, это большеберцовая кость. Он на операции. Я вам хочу вас всех поблагодарить, потому что все равно максимально то, что вы могли, все оперативно было сделано, что солидарность проявили, то, что, ну, как врач, надо было, вообще надо нам заняться этим маленьким судом, потому что невозможно. Это просто ждало случиться, потому что рано или поздно что-то тут все больше и больше туристов будет приезжать, все больше и больше рыбаков, все больше всяких там. И хотят, и очень так, как большой бизнес. Жадность всегда, во-первых, вперед. Вот так оно и было. Этот капитан сдурал, его отец сдурался. Его их не нашли. Он капитан в больнице, а отец его пока неизвестно местоположение. Нет, отец был на месте. Там вся команда и капитан, они живые и без травм.
из 12 человек у пятерых трупов телесные повреждения. Угу. То есть, как вы и предполагали, то во время перевертывания корабля они просто получили травмы, которые не позволили им выплыть. Правоохранительные органы возбудили уголовное дело по статье «Нарушение правил безопасности движения или эксплуатации железнодорожного, водного или воздушного транспорта». Капитан судна задержан. Ему грозит лишение свободы на срок до 10 лет. По предварительной версии причины крушения капитан не смог справиться с управлением судна. Также причинами трагедии называют и перегруз судна. На борту находились 36 людей вместо положенных 12 человек. Однако количество погибших может увеличиться. По некоторым данным, на борту «Иволги» могло находиться больше пассажиров. Ирина Паил, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Після аварії, що сталося у затоці, в Кабміні планують придбати нову техніку для порятунку людей. Міністерство інфраструктури підготує пропозиції щодо закупівлі нової додаткової техніки для порятунку людей на морі і на річці. Вони будуть винесені на розгляд уряду в середу 21 жовтня. На цьому ж засіданні члени Кабінету міністрів розглянуть фінансовий план адміністрації морських портів України на 2016 рік. У міністерстві очікують, що закупівля необхідних рятувальних засобів буде внесена у цей фінплан, повідомили у прес-службі Міністерства інфраструктури. У наступному сюжеті мова піде про ще один об'єкт інфраструктури Білгород-Дністровського, що потребує реконструкції. Пішохідний перехід «Лазо Перемога» після довгих обіцянок нарешті вже почали ремонтувати. Що встигли зробити та коли планують його здати в експлуатацію, розкаже Олена Малоіван. Про те, що планують робити капітальний ремонт пішохідного переходу «Лазо Перемога», місцева влада казала не один раз. Літо закінчилось, а об'єкт так і залишився невідремонтованим. Однак всередині жовтня роботу все ж таки розпочали. Віктор Трофимович ходить цією дорогою щодня. Чоловік обурюється, що центр міста такий брудний та занедбаний. А керманець мріє, що колись воно таки стане красиве та чисте. Необхідне освітлення. Согласен, що необхідно зробити освітлення. От, согласен з вами, що необхідно як-то, щоб якусь пліточку виложити, щоб тут щось як-то, щоб люди ноги не ламали. Ви бачите, да? Тут можна, а зимою то взагалі. Во-первых, необхідно якісь приспособлення, щоб можна було для старих людей, щоб можна було як-то взятися, розумієте, приспособлення зробити, рукою допомогти собі пройти, спуститися. Ну, тут багато треба. Капіталіна Георгіївна щодня виходить на прогулянку з онукою. Жінка в прямому сенсі боїться ходити по цей підземний перехід. З посмішкою каже, що він точно не для людей. Тут ноги поламати можна, і жінки падали тут. Вот есть, вот, однажды вот мужчина шел, как-то оступился, вот, пожилой упал. Поэтому нічого хорошого з цього переходу я не вижу. Не для людей, а так, знаєте, так, щоб швидше поумирали тут, старики особливо. Однак, як кажуть у народі, надія завжди помирає останньою. Жінка вірить, що вже незабаром цей сором перетвориться на красу. Щоб можна було, хто на колясках, колясочникам проїхати, щоб було як-то облагорожено, це убогость така, познаєте, облізлі стіни. Старіший город Керман, а як на помойці от, знаходишся, ну не чувствуєш себе, що ти живеш в місті. Щодня поспішаючи до церкви, Марія проходить через цю підземку. Вона дуже добре пам'ятає, на що перетворюється ця дорога, коли йдуть дощі. Коли дощ, тут дуже багато води, треба трохи щось зробити. Тому що переходити нам, знаєте, як пенсіонерам тяжело. Якщо зроблять, ми будемо благодарні. Нині на офіційному сайті міської ради вже рапортують, що підготовчі роботи йдуть повним ходом. В планах вимостити тротуарну плитку, встановити навіси для відведення води та дренажний колодязь. На капітальний ремонт цього об'єкта таки знайшли 200 тисяч гривень. За словами прораба Володимира Новікова, роботу планують завершити найближчим часом. Роботи облагородити конкретно вот этот вот переход с Лазо на Победу. Вот. Часть робот уже виповнена, ще часть остається внутрі. Вот, пока не выполняем, потому что надо сделать стены, облицевать кафельной плиткой, вот, чтобы не испачкать нашу тротуарную. Пока по планам выходим сюда. В дальнейшем планируется здесь тоже все застелить плиткой. Наразі робота з облагородження підземного пішохідного переходу розпочалась. Про те, як швидко та якісно її завершать, ми розкажемо вже в наступних випусках. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.
Час виборів наближається, подекуди вирують справжні пристрасті. В одному із дворів Іллічівська проходила зустріч кандидата на посаду міського голови із громадянами. Будучи добре на підпитку, один із присутніх почав сварку та побив 61-річного члена громадської організації. Постраждалого чоловіка доставили до лікарні. Там йому надали першу медичну допомогу. Правоохоронці вже викрили підозрюваного у вчиненні злочину, у якого вилучили пістолет з 3 патронами. А ось у наступному сюжеті ми знову згадаємо про вимушених переселенців, які проживають в пансіонатах Сергіївки. Неодноразово ми розповідали про те, що найбільше турбує людей та як місцева влада допомагає у вирішенні їх проблем. Однак, як показує практика, від місяця до місяця турбот менше не стає. Чому, знає Ірина Паїл. Совсем недавно размер государственной социальной помощи различных видов увеличился. Соответственно, те, кому она адресована, должны знать об этом. В связи с этим сотрудники социальных служб Белгород-Днестровского с целью разъяснения провели с переселенцами, которых в Сергеевке живет еще 408 человек, беседы на эту тему. Мы охватили практически всех проживающих в санатории и санитате, которые приехали жить с аспирантом в санитате. 112 человек было охвачено, выданы новые справочки. На сегодняшний день у нас 408 человек в санатории, 197 в санитате и 211 в плане. Работа с ними ведется. Ну вот у нас на 7 человек идет с вами разночтение. 401 на понедельник дала сердечко. У нас по списочному, в санатории списочки, и люди сами к нам подходили. Кто не подходил, мы ходили по комнатам с ребенком. Доброжелательные люди? Не очень. Не совсем, да? Очень агрессивно настроены даже некоторые, со скандалами, и все должны. И справки нам сейчас надо будет приехать. По словам Дины Базиленко, некоторые из переселенцев до сих пор не получили необходимые справки, подтверждающие их действительное место проживания. По ее словам, брать их они не хотят. Говорят, что в помощи государства не нуждаются. По выплатам, да, перерасчеты всем сделали. Опять же, поднялся прожиточный минимум. Те, кто у нас получали 800 с копейками гривен адресную помощь, сейчас увеличилось 949 гривен адресная помощь согласно минимуму. И все обеспечены выплатами. Некоторые из них сами приехали во вторник, получили свои справочки. Некоторые ехать не желали. То есть у нас сейчас 25 человек не получили справочки. Однако немало вопросов у переселенцев возникают и по поводу пенсионных выплат. Хотя, как заверила начальник пенсионного фонда Белгород-Днестровского, деньги всем поступили вовремя, поэтому жалобы безосновательные. Все по пенсионному тоже они получили выплаты своевременно. Единственная у нас просьба, если будет мобильный офис, ехать взять нашего специалиста. Почему? Потому что произошел перерасчет с 1 сентября. Я думаю, что им будет всем интересно. Почему? Потому что ему очень много звонков. Думаю, это та же самая категория, которая будет интересоваться, насколько поднялась у них пенсия. Не успели члены рабочей группы решить одни проблемные вопросы вынужденных переселенцев, как тут же появился новый список. Нынче на горячую правительственную линию поступают жалобы на отсутствие отопления в санаториях Сергеевки. Обращается к нам переселенец, который находится в Плае. Значит, утверждает о том, что по состоянию на 11 октября в Плае не предоставляется услуга централизованного отопления. Це створює незручності мешканцям пансіонату, що є переселенцями з зони проведення АТО. Прохання прискорити відновлення опалення. Однако, как заметила Татьяна Мунтян, ускорить начало отопительного сезона не в компетенции властей Белгород-Днестровского. Ведь он начинается в том случае, если среднесуточная температура 3 дня подряд будет держаться на уровне ниже 8 градусов. Ирина Паил, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ. Новий спецпідрозділ з'явився на Одещині. Під час візиту президента Петра Порошенка мешканцям регіону презентували нову спецроту батальйону міліції громадської безпеки особливого призначення. До її складу увійшли учасники бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Це одеські патріоти, бійці «Сокола» і спецпідрозділу регіонального управління МВС, а також кращі міліціянти області. Вони будуть підпорядковуватися безпосередньо Георгію Лорткіпанідзе. За словами командира
нового спецпідрозділу. Зараз рота налічує близько 50 співробітників, але набір ще триває. За штатом планується укомплектувати 110 посад. Основне їх завдання – боротьба зі злочинністю та охорона громадського порядку. Я хочу сказати, що я, голова обласної адміністрації і генерал Лоцький Панідзе, дуже покладаємося на вас. Бо виклики, які зараз стоять перед державою, такі самі, як ви. Бо Путін, отримавши по зубам на сході країни, буде намагатися дестабілізувати ситуацію всередині. Колись в офтальмологічну лікарню, що знаходиться в самому центрі Старого та Величного Білгородністровського, приходили лікуватись не тільки акерманці. Однак нині вона стала притулком для наркоманів та безхатченки. За словами городян, вони неодноразово зверталися до місцевої влади з проханням, щоб ті хоча б якось звернули на це увагу. І ось нарешті людей почули. Проте вони і досі обурені. Тетяна Карпенко знає чому. В центре старого Акермана, там, где кипит жизнь и работа, где переплетаются множество событий, когда-то была глазная больница. По словам местных жителей, лечили здесь не только акерманцы, а врачи были профессионалами своего дела. Мария Петровна живет в этом дворе уже 60 лет. Приехала сюда, будучи еще молодой девчонкой. Женщина помнит, как строили здесь дома, как раньше в ее дворе было чисто, спокойно и уютно. А сейчас в нескольких метрах от ее квартиры, в прямом смысле этого слова, общественный туалет. Люди выбрасывают сюда мусор, а бездомные и наркоманы нашли здесь приют. Спокойно пройти мимо этого здания просто невозможно, так как оттуда доносится смрад. Очень хорошая была лечебница глазная. Тут и места были стационарные, лежали очень хорошие врачи, операции делали, не надо было ехать. Сейчас по любому поводу мы едем с глазами в Одессу. Во дворе довольно-таки шумно. Возмущению местных жителей нет предела. Люди решают, как дальше бороться с этой проблемой. Их просьбы о помощи местные власти просто не слышат. Горожане неоднократно обращались к ним. Писали письма, ходили на личные приемы. Как предполагают сами жители, скорее всего, эта территория частная. Хозяин не появлялся уже давно. Суд присудил заделать. Не сделал. До сих пор, это уже сколько прошло. Уже років 7 прошло, а він не робить. Николай живет здесь уже 30 лет. Окна в его квартире расположены напротив глазной больницы. Мужчина рассказывает, с каким ужасом они пережили это лето. Доносящийся запах не давал возможности полноценно открыть окна. Ему больно смотреть на то, как когда-то тихий и уютный дворик просто превратился в приют для крыс и бродячих животных. Здесь цыгане, чтобы, ну просто как бы я вижу, знаю чуть-чуть, ну как бы здесь они привозят, вот там вот продают с машины. А потом сюда идут колодца в глазную больницу. И они выходят здесь, вот понимаете, у меня, я когда уже, у меня был просто крик души. У меня маленький ребенок 6 лет, я выхожу, никого не было, он гуляется здесь. Кульки, два шприца иголками наружу торчат, понимаете, с кровью. И это самое, и он играется. Я говорю, что ты делаешь? Он говорит, я играю здесь. Вы понимаете, меня взял ужас. Не дай бог ребенок уколется этим шприцом, и это самое все. Это у дитя судьба поломана на всю жизнь, понимаете? То что это, родить здоровых детей, чтобы вот это вот все здесь произошло? В руках Николай держит ответ на обращение жильцов, полученный недавно от местных властей. На их глобальную проблему и крик о помощи руководство ответило всего лишь одним предложением. Мол, проблему изучим. Приймем меры. Ваш лист розглянуто. Повідомляємо, що за назначені в ньому зауваження будуть враховані посадовими особами виконкому в роботі. Не достучаться, не докричаться, ці замки закриті. Я хожу, здесь уже в очередной раз ходив, підписи збирав, бабушки просто вже махають рукою і говорять, та ти нічого не доб'єшся. Вот так мы и живем. Ничего не добьешься, ничего не делай.
Все-таки люди надеются, что местные власти их услышат и сделают хоть что-то. Ведь этот объект можно еще возродить и вдохнуть новую жизнь. На сегодняшний день сколько нуждается, реабилитационные центры нужны, сколько в городе бомжей действительно, алкоголиков, наркоманов, сколько детей-сирот, сколько действительно людей, такое здание такое, оно пропадает, никому ничего не нужно. Никому ничего не нужно. Как быстро местные власти все-таки решат эту проблему, вопрос остается открытым. Но страшнее всего то, что пока этот вопрос рассмотрят на всех комиссиях, маленькие дети в любой момент могут стать жертвой сложившейся ситуации. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Ще один цех із виготовлення контрафактного одягу припинив свою діяльність. В Одесі винахідливі підприємці організували пошив одягу, використовуючи при цьому всесвітньо відомі торгівельні марки. В рамках розслідування працівники міліції провели обшук за зазначеною слідством адресою. Як виявилось, не встановлена поки що особа організувала виробничий цех з виготовлення контрафактної продукції з використанням торгових знаків Nike та Adidas, де працювали 48 осіб. В ході обшуку були вилучені спортивні костюми, куртки та 49 швейних машин. За попередньою інформацією, вилучене оцінюється в суму понад 280 тисяч гривень. Продукція направлена на дослідження правовласникам вказаних торгівельних марок. Слідчі дії тривають. Двоє українців намагалися прорватися через кордон. У пункт пропуску «Маяки» на в'їзд до нашої держави прибув автомобіль «Opel Astra» з українською реєстрацією. Не виконавши вимог дорожніх знаків та прикордонників, водій автівки на великій швидкості в'їхав на територію пропускного пункту. Правоохоронці привели до дії засоби примусової зупинки. Стражі кордону заблокували транспортний засіб та затримали двох осіб. Один із затриманих був на підпитку та вів себе дуже агресивно. Відносно 49-річного українця, водія транспортного засобу, складено протоколи про притягнення до адмінвідповідальності. Правопорушників передали співробітникам МВС. Ще одного перевертня у погонах спіймали співробітники Служби безпеки України. Цей псевдоправоохоронець вимагав 25 тисяч гривень від одесита за непритягнення до кримінальної відповідальності чоловіка, якого звинуватили у незаконному поводженні зі зброєю. Співробітники спецслужби затримали міліціонера під час отримання від посередниці частини хабара. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Тривають оперативно-слідчі дії для встановлення інших можливих фактів отримання хабарів цим правоохоронцем. Вчитель від Бога. Він присвятив все своє життя школі, виховав не одне покоління акерманців. Всі, хто його знав, згадують лише найтеплішими словами. Менше року минуло з того часу, як Емельяна Костянтиновича не стало. Однак пам'ять про нього живе в серцях багатьох. В знак шани та поваги друзі та колеги ініціювали встановлення меморіальної дошки у школі, де працював педагог. На урочистому відкритті була присутня і наша знімальна група. Тетяна Карпенко розкаже більше. Во дворі Білгороністровської общеобразовательної школи номер 6 собрались всі, хто знав Емельяна Константиновича Бодруса. 50 років своєї житті він посвятив воспитанню молодих акерманців, для яких став одним із самих любимих учителів. Преподаватель труда и черчения, пройдя нелегкий жизненный путь, Емельян Константинович воспитал не одно поколение ребят и вложил много сил в развитие и будущее акерманцев. Алексей Сырбул работал в 6-й школе учителем физкультуры и Емельяна Константиновича знал лично. Как преподаватель, просто супер, великолепный. Преподаватель от Бога, дети его ценили, преподаватели его, коллеги тоже ценили. Почетный гражданин города. Можно сказать о нем только позитивные слова. Примером жизненной доброты и понимания Емельян Константинович был и для Олега Коломиченко. Он всегда вспоминает о нем, как о педагоге с большой буквы. И вроде бы предмет такой, знаете, учитель труда, но сколько души вложено в это, сколько умения, сколько профессионализма. Сколько желания учить людей. Действительно, здесь много говорили о том, что это не просто учитель, это учитель жизни. Лично знакома с Емельяном Константиновичем и Татьяна Мунтян. По ее словам, он был светлым и позитивным человеком, профессионал своего дела и учитель от Бога. Его работы возили на выставку в Одессу, Киев и даже страны ближнего зарубежья. Я его видела в последние дни его жизни, в последний день. И он уже не мог говорить, но говорили его глаза.
Эти глаза вот до сих пор у меня в памяти, в моей душе. Это действительно память. Знак памяти и почета педагога в общеобразовательной школе номер 6 торжественно открыли мемориальную доску. Євген Константинович мав в своєму доробку велику кількість складних креснень технологічних вузлів для машин для обробки металу та деревини. По словам директора школы, благодаря такому благому делу Емельян Константинович Бодрус всегда останется в памяти акерманцев. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. На Одещині встановили пам'ятну дошку на будівлі загальноосвітньої школи, де навчався загиблий прикордонник. У селищі Дмитрівка Кілійського району вшанували пам'ять воїна Василя Полякова. Він був прикладом для товаришів та мав енергійну і дієву натуру. Адже ніколи не лишався осторонь, першим кидався на допомогу. Так згадують Василя односельці, вчителі, бойові друзі. Своє життя старший сержант Поляков поклав, виконуючи завдання у складі прикордонного загону, який влітку минулого року тримав оборону поблизу пункту пропуску Довжанський. На будівлі загальноосвітньої школи, де навчався Василь, відкрили меморіальну дошку. Шанувати пам'ять бойового побратима приїхали бійці 10-го мобільного прикордонного загону та військовослужбовці Одеського загону морської охорони. За військовим ритуалом вони відсалютували пам'яті героя, а бойові побратими подарували школі пам'ятний зелений кашкет. Такі юні, а вже захисники. Ізмаїльський військово-морський ліцей готує випускників до вірного служіння Україні. Таким чином, виконуючи завдання із збереження системи підготовки військово-морських кадрів, починаючи від ліцеїстів і закінчуючи офіцерами, які будуть нести службу на кораблях і у військових частинах ВМС, які розміщені в Одесі та інших чорноморських центрах. Марина Талько продовжить. Магистерская работа Ларисы Винжеги посвящена технологиям управления учебным заведением. Как руководитель военно-морского лицея Лариса Леонидовна вместе с преподавателями уделяет большое внимание патриотическому воспитанию молодежи. Главная задача – воспитать в курсантах дух казачества и подготовить будущих защитников нашей страны. Сегодня для меня, как для человека, очень ответственный и торжественный день. Состоялась защита магистерской работы, которая непосредственно связана с моей профессиональной деятельностью руководителя учебного заведения. Уважаемые наши лицеисты, вы молодое поколение, которое будете в будущем защитниками нашей Отечества. Желаю вам успеха в учебе, в труде. Хочется с огромной радостью, с огромной торжественностью и благодарностью поздравить всех сотрудников военно-морского лицея. Около 100 лицеистов 10-11 классов учатся в этом заведении. Их обучает педагогический коллектив из 42 учителей и 8 офицеров-воспитателей. Военно-морскую подготовку осуществляют педагоги-офицеры. В этих стенах получают образование и девочки, которые на уровне с парнями выдерживают тяжелую физическую нагрузку и мечтают в будущем связать себя с военными профессиями. Те знания, которые дают нам в лицее, помогут мне поступить в высшее учебное заведение, достичь своих целей, получить хорошее образование, профессию, та, которая мне больше нравится. Военно-спортивный профиль лицея предусматривает 6 часов в неделю занятий физвоспитанием. Кроме того, 30 минут утренняя физзарядка, 1 час факультативы атлетической гимнастики и морской подготовки, 45 минут личные тренировки на спортивных тренажерах. Многие ребята, кроме этого, посещают городские кружки бокса и рисования. Воспитанники лицея принимают участие в городской универсиаде, а также в военных парадах Измаила. Знания, которые я получил в лицее, хочу применить для того, чтобы поступить в высшее заведение, получить высшее образование и ездить в рейсы, работать, зарабатывать также деньги, обеспечить свою семью, помогать родителям. Высокопрофессиональная подготовка, творческий подход к обучению педагогов лицея позволит абитуриентам, в особенности детям из неблагополучных семей и сиротам, найти свою достойную дорогу в жизни, благодаря возможности на этой базе получить в дальнейшем высшее образование. Марина Талько, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. У Бессарабії відбувся 14-й міжнародний фестиваль болгарської культури.
17 жовтня в Рені пройшло яскраве свято, присвячене 130-річчю з'єднання князівства Болгарії та Східної Румелії, а також з нагоди 165-ї річниці від дня народження Івана Вазова, патріарха болгарської літератури. На фестивалі глядачі побачили стародавні обряди белени на плато і биєни на масло, які привезли гості із Болгарії. Обласний центр національних культур представив свою програму, порадували глядачів народні вокальні ансамблі та запальні болгарські танці. В рамках фестивалю у фойє будинку культури відбулася виставка. А фінальним акордом 14-го міжнародного фестивалю болгарської культури стало хоро, яке із задоволенням танцювали учасники фестивалю і гості. Цими вихідними в Акермані відбулась подія, на яку любителі швидкісної їзди чекали 3 роки. Кубок лиманів знову зібрав спортсменів та вболівальників. Спочатку на урочистому відкритті у фортеці, а вже у неділю безпосередньо на автоперегонах. Наша знімальна група теж побувала на чемпіонаті з міні-ралі. Олена Малойван розкаже більше. Напередодні змагань у кожного любителя автоспорту всередині у прямому розумінні кипіла кров та зашкалював адреналін. Павло приїхав до Акермана з Києва, аби взяти участь у 4-му етапі чемпіонату країни з міні-ралі «Кубок лиманів». На гонках він стартував під номером 8. Вже 5 років чоловік займається автоспортом і за цей час не пропустив жодного змагання з міні-ралі. Весь чемпіонат України, то есть в Николаеве очень хорошая трасса, вот там организатор Шкода Мигачев Вячеслав, он хорошо готовит дорожку. Вот. В Одессе мы были, Виктор Александрович Шаповалов также само готовит, там хорошие интересные дорожки. Аби продемонструвати глядачам свої навики та майстерність із швидкісної їзди, приїхав і професійний гонщик з Одеси. Ігор вже не раз ставав чемпіоном з ралі і в Україні, і за межами. За 17 років спортивної кар'єри чоловік випробував не одну швидкісну доріжку. З трасою в Акермані Ігор вже зустрічався, хоч він і знає її, та все ж каже, що наразі по ній дуже важко їздити. Она очень сложная тем, что она разрывается очень сильно каждый год. И когда было в прошлый раз, она была разрыта очень, и песок, очень глубокая колея. И в ней тоже, ну, надо тоже уметь ездить такие трассы, она очень непростая. Здесь у многих перегреваются моторы, хотя сейчас погода, видите, ну, прохладная. Из-за того, что она очень небыстрая, много обратных поворотов. Ну, и много... Если будет очень сухо, много будет пыли и дороги рядом, и часто ты едешь практически в пыли. А так, думаю, что будет все хорошо. Чего ждем? Дождем удовольствия. Знаете, вот хочется проехать от старта до финиша, и чтобы вот все было хорошо, и ничего не ломалось. Найстаршому учаснику міні-ралі 65 років. В цьогорічних змаганнях він проїде під знаковим для нього номером 65. Василь Вікторович – наш сусід з Південної Пальміри. В автоспорті вже майже 20 років. За свій спортивний стаж чоловік отримав не одну нагороду. Каже, що нині найголовніше для нього – поділити своїм досвідом з молодим поколінням. Я навчаю молоді. У мене штурмана вчиться. Штурманській роботі я навчаю. Тому у мене і штурмана міняються. Із-за чого? Із-за того, що якщо хочуть попасти в автоспорт, я їх привлекаю к себе штурманом, обучаю. На запитання, чи страшно в автомобілі під час автогонки, водії та штурмани відповідають, що в такі гарячі моменти настрій драйвовий, а відтак будь-які думки про небезпеку зникають. Коли садишся в автомобіль, появляється така річ, як адреналін. Забуваєш обо всьому. І о болезнях, і о плохому самочувствии, і о плохих каких-то взаємоотношеннях. Забуваєш обо всьому. Тільки существуєш там внутрі. Поэтому, як говорить, страх, он не може просто присутствувати. Звичайно, що ралі Акерман не могло обійтись і без команди з нашого міста. Під традиційним номером 45 в автогонці виступив Анатолій Маргарян з дочкою Катериною. А если есть октана бензина в крови, то как бы ты этим живешь. Потому я хотел бы, чтобы как бы у нашей молодежи появились новые экипажи в городе Белонестровске. Как бы, ну, немножко показываем пример, как бы, да? Чтобы они увидели, чтобы им стало интересно, чтобы они пришли, чтобы этот клуб опять стал огромным, большим, интерес друг к другу, любовь к городу. За словами Катерини, із швидкістю вона знайома ще з дитинства. А тому автоперегони для неї – справа звична. На самом деле с папой ничего не страшно, поэтому только с папой, наверное, я решилась на этот шаг. Ну,
пока все хорошо, дай бог, что нормально все будет, и мы нормально стартанем и финишируем. Давно вы уже с папой так катаетесь? Ну да, в принципе, с папой мы... Он постоянно меня подтягивал к этому, как бы это не связано с моей профессией, так как я вокалистка, но почему бы и не попробовать что-то новое. А вже у неділю із самого ранку мешканці вулиці Паркова розбудив рев машин та скрегіт гальмів. Подивитися на майстер-клас із швидкісної їзди зібралося чи не все місто. Олександр живе в Акермані зовсім недовго, але те, що побачив на швидкісній трасі, вразило неабияк. Високий рівень організації, відповідно і забезпечення безпечності на височайшому рівні. Молодці. Місця для зрителей розподілені грамотно з учетом найбільш цікавих учасників. Я думаю, що всім понравилось, не тільки мені. У зв'язку із трагічними подіями, що сталися напередодні в Затоці, концерт та святковий салют відмінили. Однак кращих спортсменів все ж таки нагородили. Екіпаж маргарянів, що представляв Білгород-Дністровський, отримав почесне третє місце в класі П7. А найкращими стали пілот Топор і штурман Пірова. Олена Малейван, Тетяна Бежинар, Андрій Романовський, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. На сьогодні це все. Побачимося з вами завтра, як завжди, на Бесарабія ТВ. На все добре!